Триває розслідування вбивства 34-річного військовика Юрія Булата у Славутичі. Сьогодні суд розглядав запобіжний захід для трьох підозрюваних. Про історію, що збурила ціле місто, розповість Ірина Зорова. Розова. Трагедія сталася рівно місяць тому. Біля одного з місцевих кафе розпочалася бійка, що скінчилася кривавою різаниною. Троє хлопців з кулаками напали на колишнього військового 34-річного Юрія Булата. Урешті один із нападників дістав ніж і перерізав Юрію горло. Просто підбіжав чоловік і почав драку. От без якихось предварительних там діалогів, криків, предупредительних, нічого такого не було. Закрили рану пальцем, пытался делать ему искусственное дыхание, придержать кровь, но это все было бесполезно. Нападники – місцеві жителі Дмитро Рибак, Арман Хачатрян і Євген Стаханов. Усе зафіксували камери відеоспостереження. Чоловіків затримали того ж дня. Суд одразу взяв нападників під арешт, а Стаханову дали можливість вийти під заставу. Із таким рішенням категорично не погодилися прокурори і захисники загиблого. Наше переконання, якщо особа підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину, за який передбачено максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі, в даному випадку наше переконання, суддя зобов'язана була обрати запобіжний захід без можливості внесення застави. Саме 22-річний Євген Стаханов, згідно з висновком експерта і показанням свідків, завдав смертельне поранення загиблому, перерізав горло. Проте адвокат хлопця каже, вбивати не хотів, просто розгубився. Він застосував, на мою думку, застосував цей ніж для самозахисту. І перед заподіянням удару він його продемонстрував для того, щоб припинити цю бійку. Потерпілий, звичайно, бачив, що цей ніж у нього є. І він не припинив цю бійку, не втік від Стаханова, який був з ножем, а він продовжив її. Адвокат другого підозрюваного 24-річного Дмитра Рибака з журналістами спілкується неохоче. І з арештом свого підзахисного теж не погоджується. Каже, хлопець не винуватий. Хоча на відеозаписах чітко видно, саме він почав бійку. Людина стоїть поряд з конфліктуючим і нічого не робить. І за що зараз перебуває під вартою? Рибаку повідомлено про підозру, ваша честь. Пункт 7 частини 2 статті 115. Довічне позбавлення волі за те, що він просто стояв. Арман Хачатрян свій арешт спробує оскаржити 12 вересня. За словами місцевих жителів, він і його брат Артем не вперше фігурують у лиходійствах. Сьогодні суд скасував можливість вийти під заставу Євгенові Стаханову. Дмитру Рибаку в апеляційній скарзі відмовили. За ґратами вони сидітимуть щонайменше до 18 вересня. Якщо їх провину доведуть, максимальний термін, який загрожує хлопцям, довічне ув'язнення. Ірина Розова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.